Додаткові 64 мільярди гривень до українського бюджету. Ці гроші урядовці заощадили завдяки проведенні торік реструктуризації держборгу. Про це у Верховній Раді розповіла міністр фінансів під час години запитань до уряду. За словами Наталії Яресько, зекономлені гроші врахували в ухваленому держбюджеті 2016. У кошторисі закладено достатньо фінансів і щоб закупити газ на наступний опалювальний сезон. Яресько сказала, що завдяки раніше ухваленим законом Україна зможе придбати газ за найнижчою ціною в міжсезоння. Ми маємо можливість залучити від міжнародних фінансових організацій фінансові ресурси обсягом до 1 мільярда доларів на закупівлю природного газу від європейських постачальників. І таким чином вперше в історії незалежності держави ми фінансово готові до наступного опалювального сезону. Ми маємо змогу купити газ по найнижчих цінах не в сезоні, і ми маємо можливість використати реверс від Європи в повному обсязі.